Минулого тижня у Радехівській центральній районній бібліотеці побували на зустрічі з читачами вельми поважні особи. Добре знані і шановані в літературних колах України Володимир Шопкошитий та Ігор Гургула. Перший представляв Національну спілку письменників України, другий – її Львівську обласну організацію. Зустріч у читальні організували працівники Радехівської центральної районної бібліотеки. Вони ж стали її активними учасниками. На зустріч також прибули запрошені старшокласники та учителі загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова. Перед присутніми виступив відомий літератор, політолог, доктор філософських наук, автор близько 20 поетичних збірок, романів, публіцистики, наукових статей і кіносценаріїв, директор видавництва «Український пріоритет», заступник голови Національної спілки письменників України Володимир Шовкошитний. І для мене було нове відкриття Ігора, якого я знаю добрих 30 років. Відкриття вже його як прозаїка, абсолютно самобутнього прозаїка, як і в поезії, він чоловік самобутній, оригінальний. Але він для мене відкрився як дуже глибокий чоловік з глибокими знаннями історії міста, архітектури, як культуролог і як тонкий психолог, бо він місто показує так, як ніхто до нього ще його не показував. Письменник, який зумів показати душу міста через душу людей, як містян, які в ньому мешкають. Друзі, хто прочитає цю книжку, полюбить оте місто, яке всі ми любимо в Україні апріорі, не знаємо за що, допоки там не побуваємо, а якщо проживеш в ньому 20-30 років, як Гургула, то тоді його знатимеш уже зсередини. Я вам дуже рекомендую цю книжку, яка називається «Посмішка Авгура» Ігор Гургула. Автограф безкоштовний. Да, чоловік, щедрість його немає меж. Зокрема, крім привезених із собою нових книг українських авторів, він відзначив книги присутнього на зустрічі голови спілки письменників Львівщини, відомого письменника Ігоря Гургули. По завершенні зустрічі охочі змогли придбати книги видавництва «Український пріоритет» з автографами наших поважних гостей.